Після роботи не можуть дістатися додому громадським транспортом, бо водії не беруть стоячих пасажирів, розповідає місцева жителька Ольга. Жінка каже, маршрутки можуть і проїхати повз зупинки, якщо сидячі місця вже зайняті. Через це Ольга вимушена викликати таксі. Скільки коштує? Ну, 220, якщо вечором, то і 300, може, гривень стоїть. Це з якої зупинки до якої? З Малого Ринку до Кічкаса. Те, що стоячих пасажирів не беруть, підтверджує і водій 96-го маршруту Євген. Чоловік каже, так наказало його керівництво. Втім, люди обурені, особливо у години пік, розповідає водій. Дело в том, что им ехать надо, а получается, мы их не берем, они тоже психуют, мы психуем, все психуем. А давно ця проблема почалась? С той недели, получается, уже неделю как вот так вот. А як це керівництво пояснює? Керівництво нічого нам не говорить. Все воно как в тумані, понимаете? Євген каже, за останній тиждень почастішали і штрафи від патрульної поліції. Сума сягає 170 гривень, через що водії і не беруть стоячих пасажирів, зазначає Євген. Діло в тому, що нарушення спеціально такі стають, що пару таких нарушень, і ти потім без права стаєшся. Ну, коротше, запугують водителі. От у нас залишилось зараз на даний момент, половина машин з'їхала, бояться вже, тому що вже багатьох наштрафували. В мої года я другу спеціальність не буду мати. Я от чисто от водителя. Якщо мені відберуть права, я без куска хліба. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції в Запорізькій області Антон Журавський каже, перевезення більшої кількості пасажирів, аніж передбачено технічною характеристикою транспортного засобу, це порушення правил дорожнього руху, яке, як і раніше, передбачало накладання штрафу. Це наражає на небезпеку як водіїв, так і пасажирів, які на перевантаженому транспорті їдуть. У деяких транспортних засобів пасажирських заводом передбачено місця для стояння. В деяких пасажирських транспортах взагалі заборонено пасажирів, щоб вони стояли. От від цього і визначається, чи порушив водій правила дорожнього руху, чи ні. У міській раді коментувати ситуацію, що сталася з громадським транспортом у Запоріжжі, Суспільному відмовилися. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.